думали, згадались. Тепер може відповідь вийти. І от 4-2. Оце матч. Оце матч. Даніло забиває. Кстати, я згадую матч минулого сезону «Металург» в Орску. Якщо не помиляюсь, 6-3. Ось що схоже зараз. Остались ножки трястись, но это понятное стартовое волнение. И Мордовия показала. Ох, ошибка какая! Кошмар! Невероятный ляп! Николая Заболотного, и счет становится 2-1! Палят, а краснодарцы мячом владеют. Хороший пас Кулика на Бугаева. Можно подавать штрафную. Вот здесь Данилу оказался хоть. Пока что мы не видим фирменных подач, крученых-верченых от Иванова на Луценко, но вот передача, и это Дона вновь на дальнем углу вратарской оказался. Вы знаете, что подкупает в игроках средней линии Мордовии, да и игроках атаки в том числе, то, как удачно они... Гравці грали свого часу яскраві, Паскіров, і удар, і гол, і 3-0. Арбітри показують на центр, Трауре вітають, ні, що там, свисток, бачите, вітають футболісти Металурга, і що трапилось, жовта Трауре, але радіють, жовта за що, щось там підказав арбітр, давай. Не помиляюсь, 2 хвилини додав арбітр. Трауре може зробити хет-трик. І робить хет-трик Трауре. Повторення того результату практично. 6-3 було, а зараз 6-2. Втратили футболісти Кривбаса М'яч. Біжить вперед 11-й номер Металурга Даніла. Атака продовжується. Який удар, а? Красиво намагався зіграти саме ось той гравець, при якому ви з вами... Любанович на місці атаки 11-й Вакій Дахор. Юрій Варнедобов. Атакуючий. Більше імпонірує.
опережать надо. Опережать там. Ну тут можна було б. Да, Данила, удар. Удар непоганий, відбиває Худжамов. Не чекав удар. Просто удар низом. То, о чому я говорив. І небезпека. Накидає м'яч в штрафний. Треба забивати. Так, забиває. 2-0. Ти вперед, певно, що розуміє ціну помилки, так, у цьому матчі. Пашаєв на правому фланзі. Ну і Морозюк у складі Донецького Металу. Змінився. Ось лише зараз віддає, ну і тут же нічого не виходить. Ну а тут швидкість набирають гравці Донецького Металу. Трауре з м'ячем, його забігання... Смету його, по-моєму, окрім Італії, трошки ліворуч у середній лінії. Можливо, відповідатиме за усю бровку. Далі удар! Парирує! Дмитро Мезотос. Склад балансований, склад довгий час грає разом. І так, кадрові проблеми вони залишають. Веде. Єдине, що не вистачає голови. Удар є, удар є. Цікаво, я не говорю. Чекуть когось м'яч під час удару Даніла. Зараз Даніло, Даніло, розхитає зараз Михайлика, передача на Суарес в офсайд. Забіє, забіє, Суарес в офсайд. Забіг Суарес в офсайд. Чем? Не вдалося Ракицькому. Не вдалося, да. Зупина подача пішов Ярослав далі і буде ще чоловіка на голову. По полевому. Історії неплохой удар очень большое влияние имеет на футболе, очень большое. Небезпечна передача, удар по воротам. Який небезпечний момент, який небезпечний момент зараз виникає у Донецького Металургу. Ну, карає себе таким плесканням. З вами я прощаюся і передаю слово наступному конкурсанту. Почуємося в ефірі. Даніло, за червоні буде. Спокійно діють футболісти Металурга, і мені здається, що іще буде зараз гол. Ні, так воно і є. Іще м'ять, 4-0. Ну, оця подорож, яка тривала 3 доби.
Ну, я думаю, Луческу, знаєте, можливість, аби усім було місце на полі. Девіч може виконувати роль. Острих атак, справді є чого боятися обороні Металурга. Ну, подивимось. Приму. М'яка подача і удар по воротах. Удар Василь Прийме завдає. Чи Барановський все ж таки? Показує круг на Барановського. Зараз подивимося на повторі. Ще раз. Два моменти було. Да, і Прийме. Два таких удара. Ну, що ще діло? Один епізод. Залітає м'яч. Сітку воріт металіста. Донецький Металург. Один гол відіграв. 1-2. Захисників, Віченко, Пластун. Зрозуміло, що повинен час. Ну, який був небезпечний момент. Потрібен час, щоб хлопці зігралися. Ну, практично нова команда. Багато нових імен. Давайте подивимося ще раз цей момент. Так, тут Федорчук зіграв. Ну, так,